Служба безпеки України оголосила у розшук Олексія Левіна. Його підозрюють в організації вбивства Катерини Гандзюк, радниці міського голови Херсона. Відповідна інформація з'явилась на сайті Міністерства внутрішніх справ у розділі «Особи, які переховуються від слідства». Від правоохоронців Левін зник 19 серпня минулого року. На його затримання є дозвіл суду. Олексію Левіну, чиє справжнє прізвище Москаленко, оголосили підозру 4 грудня. Раніше він вже був засуджений за організацію вбивства та розбійні напади. Саме його правоохоронці вважають ключовою фігурою в організації нападу на Гандзюк. За інформацією слідства, чоловік виїхав за кордон, щойно почалися перші затримання. Радницю міського голови Херсона Катерину Гандзюк облили кислотою 31 липня 2018-го. У неї були опіки 40% шкіри та пошкодження очей. Жінку доправили на лікування до Києва і надали охорону. 4 листопада Катерина Гандзюк померла. У цій справі затримали 5 людей, серед них організатор, співучасники, виконавець і водій. Кримінальне провадження розслідують як умисне вбивство з корисливих мотивів на замовлення, вчинене з особливою жорстокістю та за попередньою змовою групи людей.